Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. У всемережі розповсюджується відео, яке я вам показувати не буду. Але начебто на ньому новий жахастик від Коджімби. Крім цього, на тому відео потужна чоловіча цицька. Ні, не ця потужна чоловіча цицька, ось ця. Techland поділились останнім релізним трейлером DLC до Dying Light 2. Виходить воно, до речі, не прямо от зараз, а 10 листопада. Це незаперечний бляха-муха факт життя. Інтернетами ширяться чутки, що нову Діабло анонсують на The Game Awards, що відбудеться в грудні. Згідно з тих же чуток, сама гра вийде десь у квітні 2023-го. Розробники також планують якомога довше підтримувати забавку різноманітними тематичними івентами та сезонами. А ще подейкують, що Lionsgate прямо зараз розглядають можливість створення повноцінної AAA-гри за всесвітом кіна Джон Вік. Баба Яга. Старший сценарист Horizon Forbidden West Ендрю Волш накивав п'ятами з Gorilla Games, і все задля того, щоб доєднатися до команди, що створює нову Fable. Подавися ти своїм сраним авансом. Забавка Little Inferno українізується. Ну поки не вся забавка, але у DLC в Стімі зазначена підтримка української мови. А от чи українізується основна забавка? Але можливо, точно не скажу. Повну українську локалізацію отримує Blight Survival. Дуже, дуже соковита забавка від ісландських розробників Fenrir Studios. Ґрунт, база, так би мовити, основа. Чекаємо з нетерпінням, додаємо у вишліст. Респекти, уважуха. Не перестаю дивуватися талановитим українцям. В одному з минулих випусків я згадував Solus Like, який розробляють всього двоє людей. А тепер увага. Аларм! Аларм! Лише один парубок розробляє дуже прикольну забавку про подорожі в часі в піратському сеттингу. Бігом усім додавати до списку бажаного. Тим паче, реліз вже 17 листопада. Ти маєш розуміти, що минуле вже сталося. Навіть якщо воно в майбутньому, яке ще не настало. Netflix оголосили, що розробляють VR-ну забавку за мотивами серіалу «Дивні дива». Релізу варто чекати взимку 2023 року. Зима, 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 прийде. Також в підземеллях Нетфліксу створюють серіал та анімаційну адаптацію за мотивами Gears of War. До речі, матиме це діло дорослий віковий рейтинг. Час весело, щеблярво! Electronic Arts та BioWare анонсували, що розробляють новий Mass Effect. Як? А картиночкою, яку оживили, напевно, якою-небудь Wallpaper Engine. 11 Bit Studios розпочали благодійний розпродаж на Humble Bundle. Всі виручені кошти будуть направлені на підтримку України. І такого має бути якомога більше. Розробники гри Dead Cells взяли і додали в свою гру скін та битку з Hotline Miami. Ви ще пам'ятаєте про Forspoken? Так от це ексклюзив PlayStation 5. Але є одне але. Ексклюзивність ця триватиме до 23 січня 2025 року. Після того грі нічого не заважає зарелізитись і на Xbox. До речі, те ж саме стосується і нової Final Fantasy. Через півроку вона почимчикує на інші платформи. Куди тікаєш? Філіп Спенсер, ну якщо вже згадали про Xbox, натякнув, що відразу після поглинання Activision Blizzard, ну звісно, якщо воно станеться, він був би не проти відродження серії StarCraft. Та й загалом усіх старих стратегій Blizzardів. Ну, так і буде. Cyberpunk 2077 отримав апдейт 1.6, який додав до гри підтримку AMD Fidelity Super Resolution 2.1. Крім того, розробники запевнили, що повиправляли багато багів, хиб та глюків. Так, я тобі повірив. Так, ще не зима, але розробникам Halo Infinite не завадило випустити для своєї гри зимове оновлення, що включатиме безкоштовний Battle Pass на 30 рівнів, кооператив для сюжетного режиму, нові досягнення, нові мапи та таке інше. Capcom запартнерились TME Studio Group і разом створюють мобільну гру за всесвітом Monster Hunter. До страки.
Інтернетами ширяться чутки, що Ubisoft повернеться в Steam та продаватиме там свої забавки. Чутки ці породив клієнт Ubisoft Connect, сліди якого були знайдені в базі даних парової крамниці. Також Ubisoft розпочала повернення коштів усім, хто попередньо замовив ремейк «Принца Персії» піски часу. Якщо ви думаєте, що гру відмінили, то... Ні! Ubisoft стверджує, що гра й досі в розробці та вийде коли-небудь. Ну що його казати, коли воно, звісно. Далі з новин про корпорації зла. Electronic Arts скасували нову гру із серії Project Cars. Та повідомили, що не бажають інвестувати гроші в подібні проєкти. У мене ж очі за слізьми заливаються. God of War Ragnarok нарешті вийшов до релізу. Критики задовго повиставляли свої 10 з 10. Ну а звичайні гравці почали мацати гру от тільки зараз. Якщо вам цікаво глянути на мої емоції від мацання, посилання на канал з нумограями в описі. Джейсон Шрайер пліткує, що наступного року не буде нової Call of Duty. То чого нема? Нема. Замість того буде платне розширення для цьогорічної. До речі, Activision показали план розвитку Modern Warfare 2 та Warzone 2. Ось він на ваших екранах. Також інтернетами ширяться чутки, що начебто Sony розробляє нову MMO-гру за всесвітом Horizon. А якщо це не так? Сервери ремастеру перших темних душ нарешті ожили. Сервери ж оригінальної забавки навіки залишатимуться мертвими. Ніхрена не спрацювало. 6 років тому Bandai Namco розробляли 2D-версію Dark Souls 3 у жанрі метроїдванії. Таке розповів один із художників, що створював концепт-арти. І як ви вже зрозуміли, ця гра так і не вийшла у світ. Якого хліна ти шмальнув? Це випадково сталося, я не хотів. Фанати чіпсів та Gears of War вимагають від команди Netflix призначити Дейва Батісту на головну роль у серіальній адаптації одноіменної забавки. Подейкують, що Sony випустить нову версію PS5. Ні, це не буде Slim чи Pro версія. Це буде легша, оновлена консоль, що має замінити ті, що вже на даний момент продаються. Devolver Digital анонсували прикольний 2D-платформер під назвою Paper Grinder. Заграти в це діло можна буде на Nintendo Switch та ПК. Точної дати релізу немає, проте розробники обіцяють релізнути десь 2023 року. Міямото, директор Нінтенди, заявив, що зараз робити зворотню сумісність консолей надзвичайно легко. Попри те, вони не будуть на цьому зосереджуватись. Бо от прямо зараз вони зосереджені не на створенні 150 нових копій Маріо, а на створенні реально чогось нового. Він бреше. Завтра о 20.00 пройде нова презентація, присвячена абсолютно повністю Hogwarts Legacy. Ретрансляцію не обіцяю, але про всяк випадок перевірте дзвоники. Battlefield 2042 має завітати в Game Pass наприкінці листопада. Якщо ж Game Pass не для вас, то ця забавка також буде в EA Play. Мені все одно. Українські стартапери допомагали робити God of War Ragnarok. Проєкт Валерія Заболоцького Дрогана допомагав у створенні синтетичного озвучення для гри. Крім цієї забавки, вони доклали руку і до омолодження голосу Дарта Вейдера в серіалі про Обі-Вана Кенобі. Розробники нового Saints Row, як і обіцяли, не кинули свою забавку на призволяще. І досі випускають фікси з патчами, аби покращити свою гру. Апдейт за листопад принесе в гру покращений кооператив, кращий баланс в бойову систему, додасть більше NPC та нові стоянки з гаражами. Крім того, кращу підтримку геймпадику PS5 та таке інше. Там Мік Гордон заявив, що хоче повертатись до створення думового саундтреку. Але там і без нього непогано музичать. А він після співпраці з москалями може вертатись. Нахуй степами Херсонщини. А тим часом Netflix запрезентував новий трейлер аніме за всесвітом Dragon Age. Називатиметься це діло Absolution. Ні слова про Гітмена. Вийде вже 9 грудня. А новенький випуск новин вийде в понеділок. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. На цім все, побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.